слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». У наш час певна частина християн притримується думки, що говоріння незнайомими мовами є обов'язковою ознакою присутності Святого Духа. Інші твердять, що в переліку дарів Святого Духа апостол Павло дар мов ставить наприкінці. Отож, вартує про це поговорити окремо. Вперше про мови згадується в Євангелії від Марка. Христос сказав: «І такі ознаки будуть супроводжувати тих, що повірили. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами». Євангелія від Марка, 16 розділ. Про виконання цієї обітниці Христа мовиться в Діяннях апостолів. «І з'явилися їм язики поділені, немовби огненні, та й на кожному з них по одному осіли. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав». Книга «Діяння апостолів», 2 розділ. Апостоли заговорили на мовах навколишніх народів, що дуже здивувало присутніх у Єрусалимі іноземців. А в Єрусалимі жили юдеї та побожні люди від кожного народу, що є під небом. Щойно стався цей шум, зійшлося сила люду, і захвилювалися, коли почули, що кожен говорить до нього їхньою власною мовою. Хіба всі ці люди, що говорять, не галілеяни? Як же це ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Отже, виходячи з опису означених подій, слід зауважити, що коли Христос давав обітницю своїм послідовникам, що говоритимуть новими мовами, не йшлося про незрозумілі мови. Новими ці мови були лише для тих, хто до цього не володів ними. Окрім цього невеликого епізоду, ми зустрічаємо тільки дві згадки отримання подібного дару. Хрещення в домі Корнелія і повторне хрещення 12 чоловік, записано в книзі «Діянь апостолів». У решті випадків, коли в «Діяннях апостолів» мовиться про хрещення, про дар мов нічого не сказано. З цього можна зробити висновок, що дар мов та інші чудеса виходили лише від апостолів і їхнього найближчого оточення. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Книга «Діянь апостолів», 2 розділ. Тобто дар мов був призначений лише тим, хто повинен нести звістку іншим народам. У цьому й полягало призначення апостола, тому ми називаємо апостолом і Павла, що не входив до числа 12, однак про нього було сказано окремо. Він є для мене вибраною посудиною, щоб понести моє ім'я до народів, до царів, до синів Ізраїля. Хоча питання про те, чи мав сам апостол Павло цей дар мов, залишається відкритим. Він писав у Коринф: «Дякую Богові, що більше від усіх вас розмовляю мовами». 14 розділ першого послання до Коринтян. Дійсно, Павло, як виходець із фарисейського середовища, повинен був непогано знати грецьку мову. Крім його рідної єврейської і міжнародної у ті часи арамейської, апостол Павло повинен був добре знати латинь, мову завойовників римлян. Не дивно, що як знавець мов, апостол хоче внести ясність у ситуацію, що склалася в Коринфській церкві у зв'язку з непорядком, що виник у них через говоріння незнайомими мовами. Коринфська громада була однією з неблагополучних церков. Першим з гріхів, що заволоділи общиною, була розпуста. Дізнавшись про це, апостол Павло написав братам Коринфа коротке послання. «Я писав вам в посланні не сполучатися з розпусниками», – нагадує він. Від вірних християн Коринфа Павло довідався, що в церкві відбувається таке, що є забороненим не тільки Біблією, але й римським правом. Ходять чутки, що між вами є розпуста. І то така розпуста, якої навіть між поганами немає, що хтось має за дружину дружину батька, пише він у першому посланні до Коринтян, 5 розділі. При цьому церква дивилася на це цілком спокійно, або, можливо, їм було не до того. Адже в громаді у цей час точилася боротьба між послідовниками різних служителів – Павла, Аполоса, Петра. Природно кожен хотів стати лідером. Кожен бажав придбати авторитет, подібний авторитету апостолів, на яких зійшов Дух Святий у день П'ятидесятниці.
Тому вони намагалися повторити події зішестя Святого Духа в Єрусалимі, згідно своєї уяви, що розігралася. Звичайно ж, ніяких справжніх мов вони не знали, тому бурмотіли щось незрозуміле, видаючи це за інші мови. Природно, реального дару мов у них не було. Він їм просто не був потрібен, оскільки про проповідь у далеких краях мови не було. Павло не винить братів Коринфа в обмані, адже християнин не повинен судити ближнього. Але він ділиться своїми знаннями про дар мов, допомагаючи общині самій визначити, помилковий це чи справжній дар має той, хто говорить. Починає апостол Павло з досить мирної заяви. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім чуда, тоді дари оздоровлень, допомоги, управління різних мов. Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі чуда творять, чи всі мають дари оздоровляти, чи всі мовами говорять, чи всі пояснюють. Тож змагаємося про більші дари. І я вам покажу ще кращу дорогу. Перше послання до Коринтян, 12 розділ. Виходячи з цих аргументів, апостол наполягає на тому, що далеко не кожен повинен мати дар мов, але головний дар Бога є любов. Якщо я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним цимбалом, пише він. Потрібно відзначити, що Павло говорить, якщо я, не маючи на увазі, що він сам говорить ангельською мовою. Так само, як він не віддавав свого тіла на спалювання. І коли я роздам усе моє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Далі апостол наголошує на перевазі пророцтва над мовами. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. У словах Павла є певна частка іронії, адже пробурмотіти щось невиразне, видавши це за ангельську мову, здатен кожен. А ось відкрити якусь таємницю, передати справжню волю Бога, відкривши свій зв'язок з ним, здатні тільки вибрані. А таких серед лідерів-розкольників у Коринфі не було. І про це апостол Павло натякає впродовж усього 14 розділу. Як хто говорить мовами, той говорить не до людей, але до Бога. Бо ніхто не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей на розбудову, втіху, розраду. Людина, яка говорила незнайомою мовою, сама не розуміла того, що вона говорить. Те, що вона говорить, таємниця і для неї самої, і для тих, що слухають її. Виходить, єдиним, хто може зрозуміти того, що говорить, є Бог. Але якщо Бог дає дар мов, який може зрозуміти лише він сам, виходить, що Бог за допомогою людини говорить сам із собою. Ви розумієте, що така ситуація є неприйнятною. А значить, Бог говорить людям не незнайомими мовами, а даруючи їм можливість пророкувати. Апостол Павло нагадує коринтянам, що сам він ніколи не говорив їм на незнайомій мові. А тепер, як прийду я до вас, браття, і до вас говорити буду чужою мовою, то яку користь вам принесу, коли не поясню вам, чи то відкриттям, чи знанням, чи пророцтвом, чи наукою? Тому він робить висновок, що говоріння в церкві на якихось незрозумілих мовах є абсолютно безглуздим. Але в церкві волію 5 слів моїм розумом сказати, щоб інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою, каже він. Дар іноземних мов давався спочатку як знамення для невіруючих, як чудо здатне підтвердити істинність християнства, як наука від Бога. Отже, цей дар був необхідним для переконання невіруючих. А віруючим таке переконання взагалі не потрібне, оскільки вони і без того вірять. При цьому слід зауважити, що переконує невіруючих тільки справжній дар. І діє він лише на невіруючих іноземців, для яких слова на рідній мові сприймаються як особисте откровення. Якщо ж людина чує лише бурмотіння, яке не розуміє навіть той, що говорить, у неї складається зовсім інша думка. «Чи ж не скажуть сторонні, що ви біснуєтесь?» – запитує апостол. Закінчує Павло словами.
Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, хай розуміє, що це пишу я вам, бо то Господня заповідь. Очевидно, що церква зрозуміла помилкову природу говоріння незрозумілими мовами, тому що у другому посланні до коринтян ця тема вже не підіймалася. Тим більше, що цей дар за часів апостола Павла вже практично не давався. Тенденція до того, що цей дар взагалі скоро зникне, оскільки по всьому світу вже є проповідники християнства з місцевих жителів. І це стає зрозумілим із наступних слів апостола. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Моя душа до Бога рветься, туди, де спокій і любов. Земне буття, воно минеться, як в пізні осінь шум дібро. А поки ще воно вирує і наповняє гомінні, ще власну ниву дарує і урожай зберу на ній. Моя душа рветься, туди, де спокій і любов, земне буття, воно минеться, як в пізню осінь шум дібро. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Все ж принесу до Бога душу, крізь вічне пусто протиріч. Моя душа до Бога рветься, життя і радість, все для Тебе, мій Господь. Ти для мене все, і спокій, і мета, і щастя. Ти для мене сьогодення і майбуття. Ти моя любов.